Вітаємо. Сьогодні День захисника України, 80-річчя УПА. Наш гість – історик, дослідник українського визвольного руху 20-го століття, пан Роман Грицьків. Доброго вечора. УПА воювала з московсько-більшовицьким імперіалізмом. На мою думку, дуже влучно. І от через 80 років Україна також воює з московсько-пробільшовицьким імперіалізмом. Так чи ні? З московським путінським імперіалізмом. Тобто замість більшовицького – путінський. Так. А в чому особливість путінського? Ну, особливість епохи. Тобто змінилися ідеологічні якісь засади, змінилися керівники, відповідно, а суть не змінилася. Далі московський імперіалізм як був агресивним злочинним режимом, так і продовжує ним бути. Наскільки досвід УПА важливий для Збройних сил України і взагалі для українського народу, і взагалі для української нації сьогодні? Ну, там потрібно розглядати крізь призму дуже багатьох факторів. І насамперед треба виділити три головні чинники. Перший чинник, власне, як історія. Українська повстанська армія – це важливий етап національної історії. І без українського визвольного руху 40-50-х років ми би не могли говорити про тяглість національно-визвольних змагань. Зрештою, завдяки тому, що наші діди і прадіди гинули тоді проти боротьбі проти гітлерівців і проти більшовиків, ми сьогодні маємо змогу будувати свою державу і захищати її. З іншого боку, ми повинні розуміти, що іншим аспектом діяльності УПА – це і власне досвід, який могли почерпнути, зокрема, наші Збройні Сили, наші захисники з тієї діяльності, яку проводила УПА в 40-50-х роках. Це насамперед, бойовий. Бойовий, так. Це насамперед організаційні засади. Бо більше як 10 років після завершення Другої світової війни українці змогли протистояти найбільшій імперії того часу, Радянському Союзу. А це все відбувалося завдяки жорстким організаційним умовам і умовам конспірації. Тобто це дуже чітка організаційна робота була здійснена. Ну і з іншого боку, ми так само не можемо забувати і бойового досвіду. Власне, використання тактики партизанських загонів, використання тактики великих рейдів, які активно використовували УПА, зараз активно використовується нашими збройними силами, зокрема десантно-штурмовими бригадами, які проводять сотенні рейди на багато кілометрів тилами противника. Українська повстанська армія, про її історію я попрошу вас трошки згодом говорити, потребувала допомоги. От цікаво, хоч історія немає, якби умовного способу і повернення до минулого, але все ж хотілося виявити, якби українській повстанчій армії, так як тоді вона називалася, допомогли, хто допоміг? От могла тоді боротьба УПА перерости у велику таку антисталінську, антибільшовицьку війну? Звичайно, що ці шанси були. Насамперед треба розуміти, що історичні моменти, які були в 40-х роках, 50-х, насамперед вимагали обґрунтування необхідності існування самої української держави. Якщо ми зараз маємо вже українську державу по факту, ми зараз її захищаємо. Тоді потрібно було цю державу здобувати. Цієї держави фактично не було. І треба було доводити цілому світу, що ця держава є необхідна. Бо, як правило, там чи французи, чи британці, чи навіть ті ж американці, вони розглядали ці території як частину якихось інших держав. Бо треба нагадати, що ці держави були окуповані спершу Російською імперією, потім Радянським Союзом, Польщею, Чехословаччиною, Румунією, Угорщиною. Відповідно, ці всі території сприймалися як частини цих держав. І коли українці почали заявляти про необхідність відновлення своєї державності, яку вони втратили внаслідок поразки національно-визвольних змагань 17-21 років, це питання набуло дещо іншого забарвлення. Власне, діяльність Української повстанської армії насамперед полягала в тому, щоб показати цілому світу, що на цій території є організований збройний рух, який відстоює власне національні інтереси, які здатні творити певну державну організованість. І, власне, я думаю, що в цей момент головним критерієм, на який опиралися власне українські повстанці, була ідея так званої Третьої світової війни. Як нам відомо, що в 45-му році між союзниками і Радянським Союзом розпочалися дуже серйозні суперечності, які в підсумку, з визначенням Вінстона Черчилля, переросли у холодну війну, переросли у створення так званої імперії зла, Радянський Союз. І, власне, світ поділився на два табори. Табір, який очолив США,
який згодом формувався в альянс НАТО, і табір, який очолив Радянський Союз, так званий соцтабір. Треба також взяти до уваги те, що українці, продовжуючи свою діяльність не лише на території України як збройне підпілля, але й також на території інших країн, як діаспора, як еміграція, докладали дуже багато зусиль для того, щоб власне привернути увагу світової громадськості до необхідності відродження власне української державності. І я цю допомогу завдяки власне співпраці з цими середовищами вони отримували частково зброєю, частково фінансами. І досить багато цих речей таки потрапляло на територію України. Досить відома практика, коли, скажімо, американські і британські спецслужби присилали сюди українців, які свого часу були в УПА, але пішли на співпрацю з західними союзниками, прислали сюди для того, щоб підтримати цей визвольний рух, чи зброєю, чи якимись інформаційними матеріалами. І так само вони зі свого боку надавали якісь розвіддані союзникам про ситуацію, яка є на території Радянського Союзу. І ще один дуже важливий момент, що головною засадничою ідеологічною основою діяльності українського визвольного руху була теза «воля народам, воля людині». Тобто вважалося, що Радянський Союз – це є така своєрідна тюрма народів, де кожен народ, як кожна людина, має право на свою державність, свою незалежність. І українці, як провідники такого руху, вважали за необхідне, щоб кожен народ, який є в складі цієї тюрми народів, отримав свою незалежність. Українці стали на чолі цієї боротьби. Роки існування УПА, як історики зараз їх окреслюють точно? Умовно можна сказати, що це 1942-1960. До 1960. Допомога зброєю від союзників в які роки була? В основному це стосувалося другої половини 40-х років. Тобто після 45-го? Так, так. Після 45-го. Очільники українського визвольного руху, національного визвольного руху, безумовно, знали про домовленості союзників у Ялті, Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Радянського Союзу. І, напевно, знали, що про Україну, як незалежну державу, там жодної мови не велося. Є це документально підтверджено в архівах чи ні? Так, звичайно, що аналіз геополітичної ситуації і взагалі політики щодо українського питання постійно аналізувався, моніторився як в українському підпіллі, так і в українських середовищах. І те, що я говорив раніше, що українці повинні були доводити необхідність існування української держави. Зрештою, ще в липні 44-го року, як тільки вже гітлерівські війська відступали з України, а радянські війська наступали, було проведено збір Української головної визвольної ради, де було створено власне такий орган Української головної визвольної ради, яка, скажімо, таким був своєрідним поєднанням уряду і парламенту, який мав репрезентувати оцю визвольну українську боротьбу перед цілим світом. Тобто була необхідність переконати світ у необхідності цієї української державності і боротьби за неї. Звичайно, що ці розстановки, які стали внаслідок Другої світової війни, вони не були на користь української справи, але разом з цим ми мусимо розуміти, що в 45-му році також було створено таку організацію, як ООН, Організацію Об'єднаних Націй, яка як-не-як, але все-таки вважалася досить авторитетною структурою, яка має потенціал впливати, як тоді вважалося, хоча зараз, напевно, це вже так не вважається, на розвиток політичних та історичних подій. І, власне, одним з засновників цієї організації була Українська Радянська Соціалістична Республіка. І тут закладається дуже такий важливий момент, що УРСР, яка, скажімо, в кордонах 44-45 року фактично вже була майже тією самою територією України, яку ми маємо зараз, крім, там, скажімо, Криму і крім Молдови, розглядалась як територія, яка згодом має стати українською державою. Бо Українська повстанська армія розглядала необхідність визволення всіх українських земель. Тому було логічно, що, мабуть, українська держава, яка буде утворена внаслідок повстання проти Радянського Союзу, внаслідок цього визволення, вона буде правонаступницею цієї УРСР. Принаймні, вона так само займе місце навіть в тій ж Організації Об'єднаних Націй. Тобто це було таке далекоглядне розуміння геополітичних процесів і розуміння того, що необхідно працювати насамперед з тими людьми, які мають вплив на розвиток тих подій. Зокрема, США і Британію. Українці дуже активно з ними співпрацювали, і, скажімо, в діаспорі було створено цілі середовища, які працювали з урядовими колами, з розвідкою і так далі.
Тобто після заснування Організації Об'єднаних Націй, після того, як Радянський Союз, Українська Радянська Соціалістична Республіка і Білоруська Радянська Соціалістична Республіка, три голоси дали якби СССР, стали співзасновниками, з'явився шанс, що за допомогою західних союзників Україна могла би у тих межах Української Радянської Соціалістичної Республіки мріяти про незалежність, якби Захід підтримував. Але Заходу це не було тоді потрібно, так само, як не було потрібно після Першої світової війни Україні. Я б не сказав, що не було потрібно. Вони хотіли цього. Бо Радянський Союз станом на завершення Другої світової війни став дуже потужною військовою силою насамперед. І зрештою були такі, скажімо, навіть небезпеки, що Радянський Союз просто буде реалізовувати цю свою концепцію так званої великої соціалістичної революції. Зрештою, воно так і відбувалося. Оці системи соцтабору, які були сформовані, зокрема, в Європі, країни народної демократії, так званої Польща, Чехословаччина, Балкани. Ми бачимо, що це був фактично такий, перенесення досвіду Радянського Союзу як інституційної структури на територію Європи. І зрештою ми бачимо, що так само Радянський Союз не зупинявся. Вони свого часу окупували і Австрію. І планували, я думаю, йти далі. І навіть ця НДР, яка була створена, це був фактично компроміс, на якому зупинили цю експансію радянської ідеології. Тому я думаю, що ця загроза була серйозна, її потрібно було зупиняти. Яким чином її зупиняти? Я думаю, що вони розглядали дуже багато варіантів, включаючи і атомну бомбу. Але один був дуже важливий фактор в цей час – втома від війни. Населення і суспільство Західної Європи були дуже втомлені від війни. І ця перемога, яка була досягнута над гітлерівською Німеччиною, скажімо так, показала їм, що все, небезпека зникла, і можна будувати спокійне, світле життя. Згодом вже побачили, що є інша загроза, але це вже було трошки пізніше, коли вже розгорталося це протистояння між двома системами, соціалістичною і комуністичною. Але на той момент, скажімо, до 50-х років, всі розуміли, що насамперед вже війна закінчилася, треба заспокоїтися. Потім була і Корейська війна, і В'єтнам, і так далі. Це вже були зовсім інші етапи загострення відносин між капіталістами і соціалістами. Як світ і світові лідери, зокрема, можете розповісти, оцінювали діяльність і значення Української повстанської армії? В цілому, Українську повстанську армію розглядали як вагомий фактор для самовизначення цього населення, яке було на території спочатку, скажімо, Західної України, а в перспективі всієї України. Тобто опір, який триває, не згасаючи, і триває проти найбільшої держави світу, більше як 10 років, це є дуже важливий фактор, який, хочеш не хочеш, але варто на нього звернути увагу. Більше того, коли, скажімо, ЦРУ чи МІ-6 намагалися проводити свою діяльність в боротьбі з комуністичними спецслужбами, вони обов'язково використовували досвід ОУН і УПА. Вони насамперед брали тих людей, які, скажімо, переходили кордон з України, тих людей, які були в таборах німецьких. Вони з ними, скажімо так, налагоджували співпрацю, і вони надавали ту інформацію, яка їх найбільше цікавила. Скажімо, про особливості ведення методів діяльності радянських спецслужб, по особливості господарства, по особливості політичного устрою. Тобто ті речі, які, скажімо, ззовні, дуже важко було зрозуміти і пізнати. Натомість людина, яка, скажімо, пройшла ці речі всередині, вона могла дуже багато цікавого розказати. І дуже багато є документів, зрештою, які до сих пір є ще навіть засекреченими, залиті чорною фарбою, в ЦРУ, зокрема, де, власне, висвітлюються оці всі аспекти, де українці співпрацюють з ЦРУ і надають допомогу в боротьбі проти комуністичного режиму. Дуже важливим моментом було те, що українці фактично боролися на два фронти. Тобто, якщо ми, скажімо, візьмемо дуже багато інших рухів опору, то там складалася ситуація, що вони були або антикомуністичними, або антигітлерівськими. Якщо вони були антигітлерівськими, то, як правило, вони були якимись ліваками там, чи соціалістами. Тобто систематичний і організований опір проти комуністичного режиму – це був дійсно такий унікальний випадок, який пропонував звернути на себе увагу і використати той досвід. І цей досвід використовували, зокрема, і в проведенні різних військових операцій. Зокрема, операції, які здійснювалися і в В'єтнамі, операції, які здійснювалися і в Ірані, і в Іраку. Вони так само використовували досвід Української повстанської армії. Якщо, скажімо, не безпосередньо їхній досвід, то досвід боротьби проти них.
Зрештою, від конгівців, тобто комуністичні партизани, теж використовували систему оцього підземних схоронів і криївок для організації свого руху. Я хочу попросити режисера показати карту діяльності УПА, а вас прокоментувати, бо це дуже наочно, так? Дехто з сучасників думає, що УПА мала такі локальні свої осередки, лише на певних територіях. І ось ми бачимо УПА північ, УПА захід, УПА південь, УПА схід. І, будь ласка, от прокоментуйте, я не знаю, це карта на 1944 рік. Як вона могла змінюватись з 42 по 44 рік? Які особливості? На що би ви звернули увагу на цій карті? Ну, насамперед, треба розуміти, що найбільш такою сталою ця карта виглядала, звичайно, що на західних її частинах, тобто УПА-Захід, УПА-Захід, УПА-Північ і частково УПА-Південь. Справа в тому, що саме на тих теренах найбільш був організований повстанський рух. Але станом, скажімо, на період 43-44 років, коли була можливість розгортання масового повстанського руху, коли люди масово ховалися від гітлерівських вивезень на роботу, від репресій, дуже багато чоловіків і хлопців знаходилися в лісах. І, власне, для того, щоб організувати їх, якось показати їм мету, для чого ви знаходитеся в Україні, що вам не потрібно лише ховатися від когось. Ви можете брати зброю в руки і відстоювати свою незалежність. Відбувалося формування, власне, великих підрозділів української повстанської армії. І, зокрема, підрозділів на території Житомирської області, зокрема, на території Хмельницької області. І ця карта, насамперед, скажімо, щодо східних її частин, символізує не стільки наявність на цій території підрозділів УПА, саме місцевих, а скільки про рейди території цих областей східних, Київщиною, навіть Сумщиною. Чернігівщиною. Так. Скільки, власне, рейди, які здійснювали, насамперед, пропагандистські рейди, підрозділи УПА для того, щоб переконати населення повставати, і, власне, брати справу у свої руки. Треба сказати, що ще в 41-му році, коли розпочалася радянсько-німецька війна, було сформовано так звані похідні групи ООН. Після того, як було проголошено акт відновлення української незалежності 30 червня 41-го року, українські групи йшли вслід за, або навіть і попереду, німецьких військ і проголошували на території якихось більших містечок, на території областей, українську державу. Тобто вони вже тоді намагалися розпочати цей процес державотворення на всій території України. І вони дійшли до Криму, дійшли на Донбас, дійшли до Харкова. Це там було організовано націоналістичне підпілля. Тобто унівське підпілля було на тих територіях. Навіть дійшли до Кубані. Але в 41-му році нацистська Німеччина розпочала масові репресії проти українських націоналістів. І вже на кінець 41-го, початок 42-го року більшість тих людей, які, скажімо, десь проявилися в своїй діяльності, були заарештовані або ліквідовані. От дивлячись на цю карту знову, тут були рейди і в Білорусь. А от і навіть Росія, Стародуб, це не помилка, так? Тобто проникали навіть туди, от у правому тут верхньому. Тут мається на увазі, насамперед, рейди не стільки в Білорусь, скільки на територію Литви, країни Балтії, бо було завдання встановити зв'язок з підпіллям, яке боролося на території Балтії проти комуністів і проти гітлерівців. Тобто це був такий пропагандистський рейд для налагодження співпраці, для того, щоб, власне, нав'язати контакт. Так само рейди були і в Східну Прусію, рейди були в Чехословаччину, рейди були в Західну Німеччину. Тобто намагалися, зокрема, Баварію, намагалися постійно тримати на зв'язку. Бо нам треба розуміти, що ці події, які відбувалися в 40-50-х років, вони відбувалися без наявних комунікаційних можливостей. Не було телефонного зв'язку, так як зараз є. Не було інтернету, тим більше. Взагалі зв'язку як такого не було. Пошта працювала так, як вона працювала, тижнями листи приходили і назад приходили. Тобто інформація поширювалася дуже повільно і, відповідно, події відбувалися теж. Скажімо так, тобто інформація про певні події поширилася і повільніше. Відповідно, єдиним способом якось мати зв'язок, підтримувати контакти, це були безпосередні зв'язки між конкретними людьми.
Тут на карті так само є республіки. Українська повстанська республіка, тут Закерзоння, Колківська республіка на Волині, Угнівська, чи ні, Упівська республіка, це біля Космача, це Упівська республіка. Це три республіки, було більше? Ну, сам про те розумієте, що це швидше не республіки в нашому розумінні, як державні утворення, а це просто звільнені від окупантів території, де здійснювалася адміністрація українськими повстанцями. Від окупантів, від всіляких німців, окупантів? Так, від німців, від радянців, від всіх окупантів. Як це вдавалося? І скільки часу тривали ці республіки? Кілька місяців? Так, до відправило, півроку? Це було кілька місяців, коли, скажімо, от візьмемо Колківську республіку, яка була однією з перших утворена, так звано. Це територія, яка входить в сучасні межі Волинської області, біля Луцька, зокрема, густозаселені села, але разом з цим там є дуже багато лісових масивів. І так сталося, що на цій території повстанці повністю вигнали німецьку адміністрацію, вигнали німецькі каральні органи, і всі спроби захопити знову назад контроль над цими територіями для німців не вдавалося. Відповідно, кілька місяців українці там здійснювали повністю, скажімо так, державну свою адміністративну діяльність. Було створено школи, було створено суди, було створено якусь адміністрацію місцеву, цивільну, яка займалася питаннями безпосереднього самоврядування на місцях. Тобто це були, як скажімо так, прояви власне цієї української державності, яка здобувалася, але на конкретних місцях. Якщо ми, скажімо, візьмемо Космацьку республіку, яка була з вересня 45-го року, з вересня 45-го по грудень, ця республіка, вона ж існувала завдяки тому, що просто радянські війська не могли зайти туди і просто вигнати звідти повстанці. Тобто там було зосереджено настільки велика кількість українських повстанців, що вони утримували цю територію і не давали її відвоювати. Знову ж таки, там так само була українська адміністрація, так само були українські школи і здійснювалися всі необхідні заходи. Звичайно, що це був насамперед плацдарм для української повстанської армії, бо там зосереджувалося головне забезпечення, туди сходилися всі провіанти, вся зброя. Тобто ці речі, які необхідні були для подальшої боротьби. Згодом вони відправлялися там в важкодоступні місця, де вже використовувалися іншими підрозділами. Якби, знову ж таки, цю карту показати ветерану УПА і порівняти з тим, що зараз відбувається з нашою оборонною війною проти московського більшовицького чи московського путінського імперіалізму. Цікаво, якою б була його реакція? Він навіть собі уявити не міг, куди можуть дійти українські бійці і воїни. Чи міг? Справа в тому, що ця карта, вона досить умовна. Бо, в принципі, такої вже великої карти стратегічної, куди мали йти, чи куди не мали йти українські повстанці, куди поширюватися, не було. Бо, насамперед, українська повстанська армія – це діяльність малих загонів, скажімо, чи чот, чи куренів, які здійснювали свою діяльність на території конкретного регіону, невеликого регіону, скажімо. Діяльність на теренах Львівської області – це вже була діяльність великого масштабу. Натомість, скажімо, рейди, які проводились, це вже були взагалі, скажімо так, всеукраїнського масштабу діяльність. Бо рейд міг починатися, скажімо, на Волині, а закінчуватися десь в Чернігівській області. Але це не означало, що всю територію, яку проходили повстанці, вони одразу ж захоплювали. Вони її проходили просто, щоб пройти, роздати листівки і виконати своє завдання. Ця територія переважно більшості далі залишалася за окупантами і не завжди вдавалося її відвоювати. Натомість ті повстанці, які, скажімо, боролися, скажімо, були такими звичайними учасниками визвольного руху, вони виконували конкретні завдання в конкретному, скажімо, селі чи в конкретному лісі біля кількох сіл. І це все, якби вони розуміли, що вони проводять свою боротьбу, невеличку боротьбу, але на території виконують завдання, яке їм доручило головне командування. В яких країнах Європи, світу УПА зараховано до антигітлерівської коаліції, до тих, хто воював проти німецького нацизму і італійського фашизму? Ну, суть в тому, що я думаю, що ніхто не зраховує УПА до антигітлерівської коаліції, бо антигітлерівська коаліція – це трошки такий інший правовий міжнародний
термін. Тобто держави. Так, але США, Великобританія, так, але Франція, СССР. Є такий термін, СССР. Як круг опору. І до цього руху опору УПА зараховує дуже багато країн. Причому, що, як я вже казав, що вони зараховують його як рух опору і проти гітлерівців, і проти більшовиків. І тут нам насамперед треба розуміти, що це є наші сусіди. Поляки, які так само вважають, що українська повстанська армія боролася проти гітлерівців, проти більшовиків. Так само, це звичайно, що країни Балтії, які так само, зокрема, вже коли вони дуже багато учасників були в таборах радянських, співпрацювали між собою, українці і, скажімо, литовці, і здійснювали ту діяльність, яку необхідно було там здійснювати для продовження боротьби, скажімо, в умовах у цієї ув'язнення чи каторги. Звичайно, що це такі країни великі, як США, як Великобританія, які надавали можливість українцям, які, скажімо, відділом УПА, які проходили рейдами через Чехословаччину і опинялися в Баварії, через, скажімо, певні етапи перевірки, давала можливість їм продовжити своє проживання на території своїх країн. Зрештою, Франція, це ж, ну, скажімо, Чехія, а перед тим Чехословаччина теж розуміла і визнавала це, що це є елемент національного опору. Дуже багато країн, і, скажімо, ще в 43-му році, в листопаді, було створено такий проект, який згодом отримав назву «Антибільшовицький блок народів». Це, власне, ця ідея про боротьбу всіх народів проти соціального і національного утиску, який здійснює Радянський Союз. Вона набрала з глобального масштабу, і, скажімо, відома нам криза з Тайванем, яка зараз останнім часом поширилася. Так само Тайвань визнавав українців і українську повстанську армію як елемент боротьби проти Радянського Союзу. Ярослав Стецько, як голова проводу ОУН і як голова антибільшовицького блоку народів, неодноразово зустрічався з Чан Кайші. Тобто це були такі міжнародні контакти, які мали за мету підсумку вивести ідею, що українська держава має бути незалежною і її потрібно підтримувати і допомогти їй. Тобто кісткою в горлі лишень Радянського Союзу і теперішньої імперіалістичної Росії, то уряду, який там є, залишилася УПА і залишається. Чому вони так ненавидять УПА, Шухевича, Бандеру, які, власне, ніколи не були громадянами Радянського Союзу? Це причини лишень ідеологічні. Це політичні причини, це, я не знаю, ментальні, історичні, культурні. В чому зійшлася ненависть нинішнього російського царату до УПА і провідників українського національно-визвольного руху? Я думаю, що ці всі причини, які ви назвали, і також багато інших разом. Бо головною метою московського імперіалізму є знищення всіх інших народностей, національностей і недопущення можливості існування української державності. В чому, власне, була проблема? Українські провідники, чи, скажімо, ми візьмемо того ж Грушевського, ми візьмемо того ж Петлюру, ми потім візьмемо того ж Євгена Коновальця, згодом Бандера, Шухевич. Це ті люди, які вели за собою народ, які, власне, дозволяли кожному зрозуміти, що ідея української державності – це не лише якась теорія, це є практична річ, яку можна досягнути. І звичайно, що якщо знищити цих провідників, то ніхто не буде говорити населенню, що вони мають право на цю державність. Її будуть знищувати без провідників. І населення стане просто населенням або людською масою, статистикою. І їм, якщо запишуть в паспорті, що вони росіяни, вони будуть росіянами. Або запишуть, що вони калмики, вони будуть калмиками. Тут немає значення, або зроблять совєтський народ, буде совєтський народ. От, власне, щоб не дати можливість народу організуватися, і щоб не було людей, які поведуть цей народ до боротьби, це була головна мета – знищити провідників. І, на думку Москви, найгірший ярлик, який чіпляла вона на ОУН, на УПА, це була колаборація з Гітлером, так? Причому навіть їхні прихильники, вони ніяк не могли реагувати на те, що з Гітлером до певного часу були цілі держави окуповані ним. Там і Чехословаччина, і Болгарія, і Румунія, і Італія. Так? І їм ніхто не дорікає в колаборації цілим державам.
А тут недержавне, національно-визвольне формування, яке боролося за створення держави, стало найгіршим. Як це пояснити історично? Лишень тим, що ви попередньо сказали, тією ненавистю? Ні, це був такий дуже гарний механізм, інструмент. Бо ми знаємо, що після Другої світової війни відбувся Нюрнберзький процес. І одним з найбільших, найтяжчих злочинів, які на ньому, власне, усуджували, був колабораціонізм. Тобто допомога гітлерівському режиму для того, щоб завоювати весь світ. Ну, скажімо, військові злочини, це зрозуміло, що вони намагалися віднайти їхніх організаторів і натхненників, і стратити. Ну і, звичайно, що потрібно було знайти їх поплічників, хто допомагав здійснювати ці злочини. От, власне, вони шукали цих поплічників. І Радянський Союз, скажімо, не маючи якихось конкретних фактів чи конкретних якихось доказів, що організація націоналістів і УПА були, власне, поплічниками гітлерівців, вони вішали ярлики. От вішали ярлик так званого українського буржуазного націоналіста, який є автоматично колаборантом для німців, для гітлерівців. Справа в тому, що коли відбувався Нюрнберзький процес, то цей процес відбувався в чіткій юридичній канві. Тобто дуже багато речей, звичайно, що там було політичних, але там працювали насамперед правники, насамперед юристи. І спеціалісти з кримінального права, з військового права, з інших прав. І, власне, вся діяльність, яка здійснювалася на території України, ними аналізувалася. І ті люди, які, скажімо, вже згодом опинилися на території, яку були зонами окупації західних союзників, вони проходили перевірку. І вояки УПА, вояки дивізії Галичина і всі інші, які, скажімо, пройшли цю перевірку, вони отримували право на життя в тій чи іншій країні. І немає жодного, скажімо, якогось факту чи якогось нюансу, коли, власне, українців звинувачували, зокрема, на Нюрнберзькому процесі у колабораціонізмі і воєнних злочинах проти всього світу цивілізовано. Тобто українці не були союзниками гітлерівської Німеччини. Так, ви згадали правильно, що дуже багато країн були союзниками гітлерівської Німеччини, але вони в зв'язку з тим, що на завершенні Другої світової війни перемалювалися, так, вони отримали так званий карт-бланш і їм пробачили їхні провини. Українців ніхто ніколи не осуджував і не звинувачував за воєнні злочини нацистської Німеччини. От і все. Ця ситуація, яка, скажімо, вже згодом виникала з окремими особами, зокрема, відома справа Дем'янюка, це є, ну, вже доведено, що це є певні нюанси політики окремих держав. І знову ж таки, як показує досвід, що навіть ті ж процеси, які відбувалися, вони були досить заполітизовані, але в підсумку вони і не довели причетності тої чи іншої людини до воєнних злочинів. Бо насамперед воєнні злочини найкраще аналізуються і вивчаються, ну, скажімо так, коли минув невеликий час після їхнього здійснення. Власне, Нюрнберзький процес – це був найкращий момент, коли проаналізували ці всі речі. Але не всі воєнні злочини в час Другої світової війни проаналізовані і оцінені, і засуджені належно. І коли ми говоримо про Нюрнберг-2, ми говоримо про несправедливе закінчення Другої світової війни стосовно ще однієї країни, яка її розв'язала. Чи це вже проекція на теперішні дії пострадянського спадкоємця Росії? Це є питання адекватного ціннісного сприйняття цих подій, сприйняття історії. Бо, скажімо, якщо Нюрнберзький процес, як завершений акт, був однією частиною цього процесу, то після Другої світової війни, багато років після цього, нам потрібно було осмислити, тобто не стільки нам, бо ми, в принципі, українці це відчули на власній шкірі, що це було, а в цілому світу осмислити, власне, що злочинець мав спільника. І цей спільник був нічим не кращий за нього, навіть, можливо, і гірший. Бо ця змова, яка відбулася в 39-му році, пакт Молотова-Ріббентропа, фактично розпочав Другу світову війну. Більше того, воєнні злочини, які здійснював сталінський тоталітарний режим, він є неспівмірний по масштабах з тими злочинами, навіть які здійснював гітлерівський нацистський режим. Скажімо, якщо взяти до уваги питання Голодомору, це є, ну, як не говори, але це є просто знущання з людськості, знущання з людини як такої. Питання масових репресій, питання створення цілої системи гулагів,
таборів примусової праці, питання винищення лише за те, що хтось належав до тої чи іншої нації. Це все питання, які підпадають під категорію геноциду. І якщо з одного боку ми питання геноциду розв'язали щодо Німеччини, успішно, в принципі, розв'язали, то питання щодо Росії і комуністичного режиму, на жаль, до сих пір і не розв'язане. І от навіть, скажімо, нещодавно в Дрогобичі було виявлено нові жертви цього сталінського тоталітарного режиму в тюрмі в Дрогобичі, які були знищені, цивільні люди, які були знищені в жорстокий спосіб. Росія засекретила ще на багато десятиліть архіви про Другу світову війну, про Велику Отечественну, як вони кажуть, так? Бояться правди. Але у декого складається враження, що під час повномасштабного вторгнення в Україну ця Росія з червоними прапорами, з більшовицько-московською імперіалістичною ідеологією, яскраво показує те, що вона творила в Європі під час Другої світової війни, що зафіксовано у спогадах, у мемуарах багатьох зарубіжних і журналістів, і письменників, і істориків. Тобто вона виказала от своє мародерство, своє насильство, свої вбивства, свої зґвалтування, ну, абсолютно брутальність своєї поведінки, яка не те, що з визволителями, вона навіть зі словом грабіжники погано асоціюється. Ну, це є проблема непокараного злочину. Злочинець, який не отримав своє покарання, він відчуває тобто він вседозволеність відчуває, робить, що хоче. І рано чи пізно він вже не приховує цього, що він робить. І зараз ми бачимо те, що вони проявляють свою суть. Ну, і крім того, ми маємо розуміти, що гени, якщо би там що не казав, але суть кожного народу, кожної національності, вони нікуди не діваються. І, скажімо, якщо в генах у людини є якісь варварства закладені, то вона буде їх чинити і сьогодні, і через 3-4 покоління. От така проблема. Буквально дві хвилинки до закінчення. Я звертаю увагу операторів на оцю книгу. Так? Це 5 років тому видали ви цю книгу. Які нові дослідження, які нові знахідки в історії про УПА ще можуть бути оприлюднені і додані у нових виданнях, пане Грицький? Ну, насамперед, треба розуміти, що розвиток досліджень Української повстанської армії невпинно зростає. Тобто доступ до архівів, насамперед, архів Служб безпеки радянських, дає можливість насамперед черпати дуже багато документальної інформації. Це різноманітні звіти, різноманітні донесення, насамперед документи, які були створені самим підпіллям Української повстанської армії. Далі там вже ми, звичайно, що можемо вивчати якісь матеріали, які здійснювали радянські каральні органи, які до того часу були засекречені, зараз вже є до них доступ, і давати якби цілісну комплексну характеристику цих явищ і подій. Звичайно, що щоразу ми можемо по-іншому інтерпретувати масштаб, насамперед, діяльності УПА і суть. Бо, скажімо, якщо 5 років тому ми робили цей фотоальбом, і ми його подавали в контексті фактично як підсумок сучасну ситуацію, сучасну українську державність, як підсумок боротьби Української повстанської армії, тобто, що повстанці боролися в 40-50-х роках за те, щоб ми сьогодні мали свою незалежність, то зараз ми вже це подаємо як спадок і досвід, який допомагає нам зараз не впасти під цією навалою, яка відбувається з Москви, і дозволяє нам чітко і ясно зрозуміти, що ми боремося не просто так, ми боремося як представники великого народу, як представники тих людей, які лили свою кров 70-80 років тому і продовжують робити це зараз. Це такий, скажімо так, спонукальний момент для кожного українця, щоб зрозуміти, що, чому він, власне, проводить цю боротьбу і чому ми повинні вистояти. Бо, як сказав Мирослав Симчич, він є автором передмови до цього видання, що державу здобути дуже легко, але її втримати надзвичайно складно. Дякуємо. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо за увагу.